перестрахуватися собі, спокійно сидіти вдома і знати, що все добре. Тому їдемо зараз, подивимось, що скаже, та й скажу вам. Сьогодні добре. Кстати, нічия розкшила. Побачимо карту. Так, вийшли ми з лікарні. Легені послухала, все добре. Тільки що горло якесь червоне, сказала, що якісь маленькі запалення є. То прописали нам і капельки в нос, там, якщо буде насмарк, і загалом пішов зараз медін купляти. Підемо додому, бо вже спати хоче, вже крутиться страшне. Єлі там висидів. Зато набираємо вагу нормально. Вже майже 7 кілограмів. Так що казала вдома не сидіти, що грудне молоко найкращі ліки. Вдома не сидіти, можна гуляти собі, провітрювати кімнати. Та й нічого поки такого критичного немає. Так, покажу вам, що нам тут надавали, що виписали. По-перше, дають такий рецепт і з кодом, якби код приходиш, говориш в аптеку і дають ліки. Ті, що по кодові виписуються, ті, що з рецептом лікаря. Є такі, що можна просто купити. Так, тут вона написала, скільки чого приймати, скільки в день. Он сироп якийсь є, два рази в день його пити треба. Зараз трошки проснувся, буду давати ще одні капельки, їх більше. А ні, також два рази в день каплі. І он такі каплі в нос. Але їх давати, коли сильний такий насмак буде. Зараз, поки, слава Богу, немає нічого. Ні температури, ні насмарку, просто горло червоне, таке кашляє буває. Тому поки відложимо, але не купили, хай лучше буде стоїть вдома. Щоб ми спокійні були, щоб я вже потім, якщо що, швидко йому дала, та і все. Тому що вона сказала, щоб гуляти, можна гуляти, як така погода нормальна, щоб задухів вдома не було провітрювати. Питала, чи на грудному вигодовуванні, я кажу так, що сказали, що як грудне вигодовування – це найкращі ліки, молочко мамине. Тому вітер трохи є, але ми буквально десь, може, на півгодинки вискочимо, щоб він свіжим повітрям подихав. Десь прогуляємося швиденько. Та й додому. Та й такі у нас поки справи.